У Дніпропетровську відзначили 160-річчя з дня народження Дмитра Яворницького. Друга половина його життя була пов'язана із Катеринославом. На початку минулого століття Яворницький очолив місцевий історичний музей, який зараз носить його ім'я. Він став одним із перших професорів Катеринославського університету, теперішнього ДНУ імені Олеся Гончара. Науковець, етнограф, археолог, фольклорист, письменник – за життя Яворницький зажив неабиякої слави. Але коли розпочалися сталінські репресії, вмить втратив усе. Музейники вже не один рік просять місцеву владу назвати центральний проспект Дніпропетровська його іменем. Докладніше далі. От це такий був уже Дмитрий Іванович останні роки. Письменниця Галина Анненкова не випадково на урочистостях. У руках тримає невеличкий ювілейний альбом про Яворницького. Його написала сама. У 1929 році п'ятилітньою дівчинкою Галина познайомилася із сивочолим Дмитром Івановичем. З ним товаришував її батько. Пригадує, як вперше побувала у будинку науковця. Каже, він був добрим чоловіком. Він так зі мною познайомився, посадив себе на колені. Я тебе можна, я тебе буду називати Гальця. Більше в житті мене ніхто так не називав. Письменниця розповідає, як із захопленням слухала розповіді Дмитра Яворницького про його подорожі та дослідження. Він завжди був бажаним гостем у них вдома. Коли запрещені були вже Пасхи, він у нас був на Пасху, бабушка моя була дочка архієпископа. І тому Пасху, звісно, при всіх випадках вона устраювала. Він був обаятельний, він вокруг себе мог сплачувати. Урочистості до 160-річчя від дня народження Яворницького влаштували музейники. Біля пам'ятника лунав концерт із народними українськими піснями, які так любив ювіляр. Від 1902 року Дмитро Яворницький очолював Катеринославський обласний музей, тепер історичний. Відтоді розпочався його розквіт. Він поповнився власними колекціями науковця, які він привіз із численних археологічних експедицій. Експонати вже не вміщувалися до однієї будівлі музею, тож поруч виросла ще одна. А ще у складні радянські часи Яворницький допоміг зберегти архітектурне обличчя міста. Преображенський собор. Його хотіли зруйнувати під час боротьби проти релігійності. Але Яворницький запропонував, давайте відкриємо там антирелігійний музей, музей атеїзму. І от така хитрість дала можливість нам пишатися в тим, що перша така кам'яна будівля була збережена. Крім того, Яворницький був чудовим викладачем. Він працював у Катеринославському університеті. Його лекції студенти слухали із захопленням, адже той розповідав про власні дослідження та подорожі, до того ще й з гумором. А працю науковця і досі вивчають студенти історичного факультету ДНУ. Історія запорозьких козаків, оцей тритомний фундаментальний твір, він створив ім'я Дмитру Івановичу. Він публікував і матеріали археологічних розкопок. Це взагалі універсальний енциклопедичних знань науковець. За це музейники та історики вже не один рік просять Дніпропетровську владу по-особливому вшанувати пам'ять про Дмитра Яворницького і назвати його іменем центральний проспект міста. Софія Богуцька, Денис Єлисаменко, новини 11 каналу.